Вітаю в моєму ательє. Сьогодні будемо ремонтувати домофон. Ситуація, яка виникла. Визиває, трубка дзвонить, знімаю трубку, ніякої реакції. Нічого не чутно, продовжує дзвонити, нажимаю на відкриття дверей, нічого не спрацьовує. Продовжує дзвонити і все. Дзвоню в сервіс, кажу, така ситуація, вони мені зразу: у вас стара трубка, вона вже застаріла, поламалась, спортилась, купуйте у нас нову. Я думаю, як це? Нема в ній чому ламатись. Вона висить в сухому місці, дощ на неї не капає, нема чому тут ламатись, перегріватись та ще щось. Думаю, буду розбиратись. І почнемо. Відкручуємо від стіни. Дивимось. Провода цілі. Якби не цілі, то не було б сигналу. Магнітик, який відповідає за відкриття, на місці, приклеєний. Тримається крепко, не відвалився. Тобто трубка знімається нормально. Що ж, будемо розкручувати саму трубку. Дивитись, що там всередині робиться. Два гвинтики. Відкриваємо. Добре, ніяких защолок нема. Легко знімається. Що ми тут бачимо? Динамік, мікрофончик, плата. На платі резистори, конденсатори і транзистор. Транзистор – це перемикач. Зараз перевіримо. Так. Ставимо мультиметр в режим продзвону. Плюс сюди, мінус сюди. Так, нормально. Сюди нормально. Міняємо місцями. Сюди, мінус сюди. Так, нормально. Нормально. Так. З транзистором все гаразд. Транзистор робочий. Так. Знімаємо плату, дивимося, що під нею. А під нею так, кнопка, яка відповідає за відкриття замка. Іркон, який відповідає за підйом трубки,
діод. Ну, діод такий, що навряд чи він пробитий. Хіба що на нього подали б 220 вольт. Ну, то навряд. Конденсатори не здуті, не потікші. Мають нормальний стан. Ну, подивимось, перевіримо. Так. Перевіряємо діод. Так пропускає, так не пропускає. Діод цілий. Перевіряємо іркончик. Магніт. Іркон спрацьовує на магніт. Іркон в порядку. Так, дивимось на кнопочку. Так, кнопка. Тут. Тут. І нажимаємо. Спрацьовує на других контактах. Спрацьовує. І ця сторона кнопки спрацьовує. Так, що тут у нас? Конденсатори. Десять мікрофарад на 50 вольт. Спробуємо не випаюючи перевірити. 20 мікрофарад. Ставимо. Не хоче перевірятися. Ну, конденсатор перевірити неможливо, не випаюючи. Треба випаяти. Зараз піду випаю, перевірю. Так, перевіряємо конденсатори. Повністю нормальний. Другий. Ну, взагалі. Конденсатори справні. Тобто все справне. Залишається тільки думати, що хтось ненавмисне сплутав десь там на вході в під'їзді, плюс з мінусом вхідних проводів. І тому вийшло, що сигнал іде, але сама схема не спрацьовує, бо плюс-мінус переплутані в цих контактах. Пробуємо замінити і перевіримо.
Поміняв провода місцями вхідні. Тепер будемо збирати і перевіряти. Так, кнопка на місці. Все на місці. Нічого не відпало. Магніт тримається, перевірили на всяк випадок ще раз. Пішов гудок, визов іде, визов припинився. Голос чутно. І замок спрацював. Все. А вони кажуть, купи нову у нас. І так, сьогодні ми поремонтувались і зекономили доларів 15. Небагато, але приємно. Ви можете в своїх коментарях написати і сказати, чи була така ситуація, чи ні. Бо я дивлюсь на OLX дуже багато домофонів такого віку продається і пишуть на запчастини. Мені здається, що когось вже нагріли. Ну що ж, було корисне комусь, буду радий. На все добре. До зустрічі в моєму ательє. Хе-хе-хе.